Ось зараз ще полізу ось тут робити зачіску, тому що дуже високо, я не можу пропризкати, я не можу обробити. Хочу вже їх вивести на таку висоту, щоб я могла з драбини простригати без усяких питань, і вони були охайні, ось як оце я понизила, і він більш-менш охайний, вже майже я його оздоровила. Ну, то ось так, не можу я тримати. Ну, кіпарисовики дещо я залишила, вже вони дуже великі, ту я ось постригла, тому буду її тримати вже на короткому такому, ось на такій висоті і все, більше не можу я лазити, дуже-дуже це важко мені на всі ці видертись на всю цю висоту. І ось тут зараз теж буду робити листню. Ось таке в мене вийшло. Знаєте, я спочатку потрохи її вирізала, потім зрозуміла, що той ярус, як він є, я, мабуть, вже не хочу, не можу, і вирішила ось так, ось зробити пониження, і вирізала всі майже зайві гілки, щоб залишити ось такі три, потім кулечки в мене буде, чи якихось... чи квадрата, чи щось, але тільки ось там такі пумпирики. І мені буде набагато легше її вичухати і обробити. У нас знову є тривога на тривозі, тому я навіть не знаю. Ну, знову буду з дитиною самотужки займатися, бо ніяких нормальних занять не виходить. Садок прокинається. Ось полізлі гіацинтики. Але в минулому я їх не розсаджувала. В минулому році був один великий, а зараз щось напощав ось таких дітлахів. Але, судячи з соцвіття, ось такі дітлахи. Мені, знаєте, що подобається? Оця ця ніжка синя. Це в нас Петер Стайвіс. Це теж Єллоустоун, але цибулинка була велика. Але соцвіття не повне, мабуть, ще не дуже велике, але є дітлахи. Там ще розпускається. Тут я гадала, вона була в мене завалена, це вудсток під укриттям. Я рододендрону робила укриття на зимку кореневою, і він попав теж. Ось бачите, який він нещастя. Я його відкрила, і він підморозився, на жаль. Але відійшов, оце все підморожено було після відкриття, і почав квітнути. Це ще не розквіт. Це полізла спіреї Golden Carpet, вона дуже яскрава, на сонці жовта буде. Молодилки почали змінювати кольори. Це теж я якусь нову купила пастель. Ні, це не вона. Тут немає бірочки, а тут щось я... Ага, Квін Джозефіни, чи щось таке. Не пам'ятаю, але Джикв. Квін, якась Квін, точно. Мабуть, Квін Джозефіни, але ще не відкривається. Сьогодні я отримала нарешті свою рослину, на яку я відкладала цілий рік і чекала цілий рік. Це магнолія. Grandi Flora 24 below. 24 below. Чому я її дуже хотіла? Тому що вона витримує мінус 31. І вона вічна зелена. І квітує влітку. Вона потрохи квітує. Не так, що і рясно, як звичайні магнолії усі у квітах. Але квітки дуже великі. Ну, сподіваюся, що я її
Ось отримала і буде все добре. Я розпакую, посаджу. Бо зараз, ну, час такий важкий, і це, ну, найбільш коштовна рослина, її тільки під замовлення і чекати треба. Ціна різна там висока, але зазвичай цей сорт дуже рідко завозять. Ще раз кажу, що це я купувала у Ковальчук. Буду сподіватися, що добре я її вихожу, тому що рослина колекційна, коштовна. Але ось зараз дуже все одно хочеться рідкісні рослини, тому що зазвичай так, ці чи донати, чи на рослини. Ось посаджу і покажу її. Ось я висадила свою коштовність, нашу коштовність, на яку ми, рік чекали і збирали. На фікус схожа. Трошки так. Такий садовий великий фікус. Ну, менших розмірів, на жаль, не завозять. Я би і раділа, якби, може, щось було менше, дешевше, але довелось ось так. На те, що дуже хочеться. І газон вже треба стригти, бо цей газон, цю суміш, не пам'ятаю, яку мені порекомендували ось у розпліднику, але вона мені не подобається. Бачите, який тут злак був у складі, що він ось такими великими кочками випирає. Ну, що ж, вже як, не буду викорчовувати. Тому що тоді що залишиться від газону. Але ось такий, ось така суміш якась мені не дуже сподобалась. На жаль, не залишилось в мене коробки зі складом травички. Зараз ще висаджу дві деревовідні гортензії. Одна з них лаймрікі, а інша не знаю. Це мені подарувала подруга зі своїх саджанців. Зробила мені ось такі кущики. Як завжди, я бірки не поставила. Вона мені сказала, я не поставила. Ну, нічого. Мені, в принципі, тут немає питань зі сортністю. Ну, який де буде. Тому ось тут вже я порізала майже ось на пінь дві волотисті гортензії. Ось Геркулес та Монблан. Тут вже Глобмастер. Цибулька полізла з квітконоси. Її теж не потрібно саджати дуже глибоко. Все потрохи прокидається, і праці все більше та більше. Ще хочу попросити всіх пробачення. Як я і казала, я нічого не встигаю. Ну, зовсім нічого. І зараз дуже швидко прийшла спека. Такого я не пам'ятаю, щоб спочатку вже квітня була така спека. Зазвичай на кінці квітня і травень. Минулий рік був дуже холодний, дуже затяжний. І тут здавалося теж, а тут бац, і така спека. Зараз 26. Мені трошечки лячно, бо не знаю, що буде завтра, післязавтра. Ну, ні, на тиждень ми бачимо прогнози, але може бути ще і заморозки, і у деяких містах пройшов і навіть і град. В нас вітер, дощу нема. Все починає сохнути. От налагодили полив. Але нічого не встигаю, тому буває, що не приходять на коментарі в мене повідомлення. Ну, попінуйте мене, пінайте. Я казала, що я не відповідаю не тому, що не хочу, а тому, що іноді не бачу чи не встигаю. Дещо я відсаджую, там
що люди питали на продаж, але одразу скажу, що хости я відправляю тільки з листям. Я бруньки не відправляю, тільки з листям, щоб людина вже бачила сортність, була впевнена, що це не якась подливка. Ось тут вже зав'язав насіння, ось цей чимерник. Тому деякі рослини треба відправляти, наприклад, зараз. Там чимерники, вони квітують, але в мене їх небагато. Там іще щось. А деякі рослини ще розкачуються, треба трошечки пізніше, щоб вони прийнялися в горщиках, наростили кореневу. Гейхери ось тільки починають. Ось, бачите, молоде листя, воно йде зовсім інше. Це старе, треба все... Буде мені позрізати, не встигаю. Десь я встигнула, то це з теплиці винесла. Ось це дуже, я його полюбляю, але це перший сінець від нього. Ось, і буде він такий чи ні, ось такі великі лопухи. Там якась пташка так співає. Ой. Вони всі співають, гніздечки роблять. Мені треба все постригти, щоб їм дати теж і гніздечки. Поробити. Це теж мій сінець. Такий незвичайний, не знаю, такий великий буде. Тут порізала щось, щось не почистила. Все лізе прямо на очах. Вчора цього не було, а сьогодні воно вилазить, вже хости полізли. Це що таке? Початок квітня. Я не встигаю. Тому іноді, так, я ж кажу, треба мене пнути, не тому, що я не хочу, а тому, що такі справи. Чи зараз то світла нема, то тривоги, то нас бомблять цілими днями все це. Треба робити ревізію кущиків, обрізку, то, що залишилось, наприклад, з минулого року, але мені треба... переконатися, що воно гарне і добре, що воно перезимувало, що там всі бруньки готові до розпуску, порізати щось, почистити. Це дуже важко, тому ну, і садок теж на мені все, лаванду теж буду різати завтра. Дуже коротко я покажу все, що хотіла показати, як оце я буду зрізати все. Не встигаю, грядки треба копати під овочі. Ось, тому прошу пробачення за те, що не завжди я бачу і своєчасно, і відповідаю. І дуже хочеться оці перші квіточки, біжиш і на них, ну, очі радіють, не можеш на них намилуватися, а воно так стримглав, усе йде до розпуску, просто не встигаєш. І це треба і вхопити все швиденько, і подивитися, і переробити. Ну, я гадаю, це не я одна така з такими справами. Але ось так. Хоч і тривоги, але квітки. На квітках ми відриваємось трохи. Трохи відпочиваємо. Ось цей рясно пішов, але жодного разу мені не сіявся. Жодного разу я його дуже полюбляю. Ось зараз тільки починає розкриватися. Ось. Той хоч і простий, але дуже гарний. Вони дуже гарні, але треба дати час їм, щоб вони трошечки наросли кущики. Це якийсь цікавий сінець. Це я купувала сінець. Бачите, він якимось такими, як дзвониками. Форма в них, квіточки дзвониками. Ну все, побіжала я
працювати далі, щоб щось ще встигнути до ночі. Бережіть себе всі, всі за всіх переймаємося, за всі наші міста та села. Бережіть себе.